Правоохоронці Олександрійського відділу поліції звертаються до жителів міста, які у ніч із 6 на 7 липня святкували Івана Купала на мікрорайоні Перемога. Тієї ночі на Перемозі сталося жахливе вбивство молодої дівчини Дар'ї Озарко. Правоохоронці закликають усіх городян, які мають будь-яку інформацію з приводу цієї трагедії, звернутися до відділу поліції. 7 липня на пустирі біля готелю «Сапфір» сталася трагедія. Було знайдено тіло місцевої жительки Озарко Дар'ї з численними тілесними ушкодженнями голови, а саме рубленими ранами. Дівчина була одягнена в сіру кофту, сіру футболку, голубі джинси та бежеві босоніжки. Працівники поліції звертаються до усіх, хто має будь-яку інформацію про цю подію, звернутися до Олександрійського відділу поліції за адресою 6 грудня 49 або зателефонувати за номером 102. Ваша інформація може бути важливою для розкриття даного злочину.